Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка далі у випуску. Плюс 267 стільки нових випадків COVID-19 діагностували за попередню добу на Дніпропетровщині. За інформацією обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Кривому Розі та Дніпрі. Ковідні ліжка завантажені в області на 35%. Загалом в Україні понад 5 тисяч хворих з коронавірусною інфекцією. При цьому за минулу добу майже 16 тисяч людей недугу подолали, відзначили в Міністерстві охорони здоров'я. У шпиталі 1000 пацієнтів. Найбільше нових випадків ковід зафіксували у столиці, Полтавській, Запорізькій та Одеській областях. Крім того, головний санлікар України повідомив, що уряд спростив процедуру отримання гарантованих страхових виплат тим родинам, у яких медики померли через ковід. Відтепер розслідування будуть проводитись комісією закладу охорони здоров'я, де працював потерпілий медичний працівник, без залучення працівників Державної інспекції праці і Фонду соціального страхування. Скорочено строки проведення такого розслідування. Тепер розслідування повинно завершитись впродовж 5 днів. Раніше таке дослідження тривало 15 днів. Де закрили, а де попередили. В Україні з 8 січня вже зачинили 1500 закладів, ще стільки ж оштрафували за роботу під час посиленого карантину. Це не лише об'єкти торгівлі та громадського харчування, але й розважальні та спортивні установи. Такі дані наводять у Нацполіції. Грішать українці і порушенням маскового режиму. За останні 3 дні правоохоронці склали майже 850 адмінпротоколів та відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Всього з початку карантину з весни 2020 року поліціянти вже виписали майже 67 тисяч штрафів. Освіта якісна, ціна навчання прийнятна. Щороку зростає кількість іноземців, які приїжджають в Україну за вищою освітою. Найчастіше це громадяни Індії, Марокко, Туркменістану, Туреччини, Китаю, Єгипту, Ізраїлю та Узбекистану. Торік Україна заробила на іноземних студентах понад півмільярда доларів. Навчаються чужинці і в дніпропетровських вишах, які заклади обирають та яким спеціальностям надають перевагу. Далі у сюжеті. Езелдін Ель-Шарбіні з Єгипту у Дніпровській політехніці опановує мехатроніку. Каже, український виш йому порекомендував друг батька. Практичні навички хлопець здобуває в технічній лабораторії. Розповідає, заняття проходять як офлайн, так і дистанційно. Я вивчаю мехатроніку. Спеціальність складається з 3 напрямів – механіки, електроніки і програмування. Зазвичай в компаніях ці 3 напрями розділені. Тому, опанувавши мехатроніку, в мене буде більше шансів на гарне працевлаштування, і я зможу претендувати на більшу кількість вакансій. У Дніпровській політехніці нині навчаються майже 150 іноземних студентів з Близького Сходу, Африки та колишніх радянських республік. Вони надають перевагу інформаційним технологіям, електротехніці, будівництву та газотранспортним технологіям. У виші говорять, зазвичай випускники іноземці непогано працевлаштовуються. Я хорошо пам'ятаю, скажімо, студенти, у нас були із Мозамбіка, студент, геолог. І в себе на родині дуже швидко став міністром геології. Ті ж ангольці. Вони займають ключові пости у себе на відповідних підприємствах. За статистикою, половина іноземців, які приїжджають в Україну за вищою освітою, обирають медицину. Мріє допомагати людям і Манал Ель-Хаусі з Марокко. Дівчина тільки на початку шляху. 6 годин на добу, 5 днів на тиждень наполегливо вчить українську на підготовчому відділенні медакадемії. Я навчаюся в медичній академії вже 2 місяці. Я хочу бути стоматологом, як моя старша сестра. Вона навчається у третьому курсі тут. А ось Халіл Дахіл із Сирії вже практично завершив навчання. Його батько хотів стати лікарем, але не судилося. Тож Халіл з братами здійснив його мрію. Незабаром приїде на навчання до Дніпра і молодша сестра. Я вже закінчив бакалавр. Я зараз на відділенні хірургічної стоматології як ординатор. В Україні дуже добре можна навчитися, і у вас дуже добрі люди, і мені дуже подобається хірургічна стоматологія.
Загалом в медакадемії Дніпра зараз гризуть граніт науки майже 2000 громадян з інших країн, переважно з Марокко, Індії та Тунісу, хоча є також з Ізраїлю та навіть США. У виші кажуть, кошти, які сплачують іноземні студенти, дозволяють їм робити ремонти, купувати літературу та оновлювати дидактичні матеріали. Хоча й зізнаються, навчати їх непросто. Зараз у нас є 300 викладачів, які мають сертифікат B2 з англійською, а ще ми викладаємо французькою мовою. Тобто це якість підготовки. Дуже важливо знайти з ними контакт, тому що є особливості ментальні. І я розумію, що нашим викладачам достатньо складно. Легше працювати з нашими українськими студентами. Але вони працюють і дуже добре. В цілому у вишах Дніпропетровщини нині навчаються 3000 студентів-іноземців зі 100 країн світу. В обласному управлінні освіти та науки кажуть, їх приваблюють як ціна, так і якість освіти. Іноземці платять від 1,5 до 4 тисяч доларів щороку в залежності від напряму підготовки. Разом з проживанням, харчуванням та страховкою виходить до 10 тисяч. Це мізер порівняно з іншими країнами, кажуть студенти. Наприклад, у Сполучених Штатах лише за 4 роки навчання студент-медик сплачує до 500 доларів. У Дніпровському національному університеті є студенти із Гвінеї та Зімбабве. В аграрно-економічному університеті є студенти із Мальдів. У Дніпровському національному університеті залізничного транспорту є студенти із Еквадора, із Анголи. Ми стараємося підходити до цього рівня, щоб наші заклади вищої освіти надавали і якісні послуги, і дійсно мали спеціальності ті, які популярні на світовому ринку праці. Торік на студентах-іноземцях Україна заробила понад $500 мільйона. І зараз, попри пандемію, попит на українську вищу освіту не зменшується, кажуть в Національному центрі міжнародної освіти. У листопаді 2020-го вони вже зареєстрували понад 27 тисяч запрошень на навчання для іноземців на наступний рік. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Українським школам електронні щоденники та журнали. За даними прес-служби Міністерства освіти України, їх вже почали запроваджувати. Цей сервіс безкоштовний. На платформі будуть розклад уроків, дані про учнів, хто був присутнім на заняттях та домашні завдання. Відтак, батьки в режимі онлайн бачитимуть, чи була їхня дитина на уроках, її успішність та поради вчителів. А учні отримуватимуть там завдання та слідкуватимуть за розкладом. З дистанційки до інших закладів. У Дніпрі на ремонт закривають спеціалізовану школу номер 22. Відповідні документи опублікували на сайті міської ради. Будівля знаходиться в аварійному стані, у підвалі з'явилася вода. Тому спеціальна комісія обстежила конструкції та ухвалила рішення про зміцнення фундаменту. Зараз понад 1000 учнів 22-ї школи навчаються онлайн, а після завершення локдауну їх переведуть до інших навчальних закладів. Перші четверті класи тимчасово ходитимуть до спеціалізованої школи номер 13, а от школярі 5-11 класів вчитимуться у 2-й гімназії. Врізалася у стовп у Дніпрі. Сталася аварія за участю 62-ї маршрутки. За інформацією прес-служби патрульної поліції, водій автобуса перевищив швидкість і не впорався з керуванням, коли з'їжджав з нового мосту. Водій, аби уникнути зіткнення з автомобілем «Крайслер», що стояв попереду, вивернув у бік і врізався в опору. У 62-ї маршрутки пошкоджений бампер, а в легковика декілька подряпин. В салоні маршрутки їхали пасажири, але під час аварії ніхто не постраждав. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. 227 гривень за дрібну крадіжку. В Україні з січня 2021 року змінилися норми відповідальності перед законом. Відтепер викрадення чужого майна вважається дрібним, якщо його сума не перевищує 227 гривень. Раніше ця цифра була меншою на 17 гривень і становила 210 гривень. За такий злочин на шахраїв чекає адміністративна відповідальність, штраф, виправні роботи або арешт від 5 до 10 діб. Якщо ж порушник вкрав майно, вартість яку перевищує 227 гривень, доведеться відповідати вже за кримінальним кодексом. Кожного року встановлюється відповідний прожитковий мінімум, і відповідно до нього встановлюється і неоподаткований мінімум. Неоподаткований мінімум дорівнює половині прожиткового мінімуму доходу громадян.
Так, станом на 2021 рік встановлено прожитковий мінімум для працездатного населення у розмірі 2270 гривень. Відповідно, один неоподаткований мінімум дорівнює 1135 гривень. І вже відштовхуючись від цієї суми, встановлюється розмір крадіжки, яка буде вважатися дрібною. «Укрзалізниця» запустила власний чат-бот у Вайбері та Телеграмі. У додатку можна знайти розклад потягів, інформацію про прибуття та затримку рейсів. Онлайн також можна придбати або повернути квитки і навіть замовити їжу в дорогу. У прес-службі перевізника кажуть, бот вміє розмовляти трьома мовами – англійською, українською та російською. А оплату за послуги можна провести без сторонніх додатків. Для цього треба просто прив'язати банківську карту в електронному гаманці. Не засмічувати місто, а принести користь. Дніпрян просять здавати свої новорічні ялинки до спеціальних пунктів переробки їх у місті 62. У департаменті екологічної політики Дніпровської міськради кажуть, точки утилізації є у кожному районі міста, таким чином і сміття не накопичуватиметься, і зиск буде. Новорічні деревця на пунктах переробки подрібнять на тріску і тирсу, а потім цей матеріал комунальники використають у своїй роботі, наприклад, при висадці зелених насаджень, або ж для опалення комунальних підприємств. Адреси пунктів прийому сировини можна дізнатися на сайті міськради Дніпра. І до новин спорту. Футболісти спортклубу «Дніпро-1» повернулися із зимової відпустки. І основний та молодіжний склад команди на тренувальній базі у Придніпровську вже пройшов медичне обстеження. Стан здоров'я футболістів перевірили з десяток профільних спеціалістів. Після обстеження дніпровська команда провела й перше тренування. А вже 14 січня клуб вирушить на два тренувальні збори до Туреччини. Саме там, на полях Босфору, наша команда готуватиметься до другого кола чемпіонату України. Він стартує 13 лютого. Зробили аналіз в цьому періоді, коли не було тренування. Тренерський штаб – це був період, де ми могли спокійно аналізувати той період чемпіонату. І думаю, що за цей період багато чого аналізували і зробили висновки і з хорошим настроєм, і відповідальним настроєм. Очікуємо продовження сезону. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і на все добре!